Незламна країна, незламні українці. І далі будемо говорити про нові програми для наших ветеранів, для їх повернення в мирне життя. З нами Оксана Коляда, керівниця проєктів «Геопростір можливостей» і міністерка у справах ветеранів України у 19-22 роках. Оксано, вітаю вас. Вітаю, Катя. Оксано, простір можливостей запускає новий великий проект. Це буде в межах майбутньої адаптації наших ветеранів. Розкажіть трохи спершу про суть його. Так, коли ми аналізували, як підготувати наші громади до повернення ветеранів, ми, власне, визначили, що великий шмат нашої роботи має заключатися в просвіті. В просвіті усіх тих, хто щодня працюватиме з ветераном. Це стосується і сімейних лікарів, і соціальних працівників. Так, ми зараз впроваджуємо нову професію, це фахівець по роботі з ветеранами з використанням інструменту кейс-менеджменту, а також це кар'єрні консультанти, це і поліція, і ДСНС, і вчителі, тобто всі, хто щодня будуть стикатися з ветеранами в повсякденному житті своєму професійному. І от, власне, ми стартуємо вже 3 травня з відкриттям тренінгового центру і починаємо навчати спеціалізованих кар'єрних радників за запитом Державної служби зайнятості. А це ті люди, від яких залежить, власне, наскільки ефективна буде частина реабілітації, реінтеграції якраз в контексті працевлаштування, відкриття власної справи, перекваліфікації, можливо, якихось додаткових навичок, освіти і так далі, і тому подібне. Ми отримали запит на навчання 1000 таких спеціалістів, і навчання триватиме упродовж всього 23-го і до травня 24-го року. А є якісь особливі вимоги для цих кар'єрних радників, ну, яким якось там має відповідати ця людина, і чи ви їх вибираєте, ну, там буде якийсь відбір, чи це вже ті, хто працює у Державному центрі зайнятості? Так, це ті люди, які на сьогоднішній день працюють в Державній службі зайнятості, їх, як я вже сказала, близько 1000, але ми маємо надати їм додаткові навички і знання, як ефективно працювати з нашою цільовою аудиторією, як комунікувати, як здійснити первинний скринінг, тому що дуже складно буде ефективно надати послугу з перекваліфікації чи працевлаштування, якщо, до прикладу, ветеран чи ветеранка не готові в плані відновленого здоров'я, так, до наступного кроку, до пошуку нової роботи або нових можливостей. І кар'єрний радник має вміти якраз зрозуміти, так, чи перенаправити ветерана чи ветеранку до іншого спеціаліста. Можливо, там є потреба в роботі психолога чи психотерапевта, чи відновленні здоров'я. Так? Це питання розуміння усіх можливостей освітніх, які надає зараз українська держава, і не лише держава. Так? Це комунікація з працедавцями, з представниками бізнесу, розуміючи, які є програми підтримки ветеранів в тих чи інших підприємствах. Тому що бізнес зараз теж готується. Вони впроваджують свої програми, вони готують робочі місця до повернення ветеранів, вони надають їм додаткові можливості. А власне, що таке ветеранський бізнес, ветеранське підприємництво, які спільноти в цій сфері є? Чи, можливо, у ветерана і ветеранки є бажання бути частиною якогось бізнесового кластеру, і для цього їм потрібно або певне кредитування, що зараз держава теж забезпечує, або додаткові навички чи освіта. Тому тут є певний спектр знань нових, які вони мають отримати. І ми сформували на запит Державної служби зайнятості спеціальну програму для цих кар'єрних спеціалізованих радників. І читають усі тренінгові наші складові дні якраз практики, ті, які щоденно стикаються з роботою ветеранів і мають практичний досвід в розробці певних політик, державних програм або законодавчої бази. А чи після оцього навчання, зараз ще про кар'єрних радників, про їх відбір, чи там буде якась атестація, так, що ця людина успішно пройшла всі програми, її можна, вона готова до співпраці з ветеранами, вона розуміє там всі, умовно, чи будуть якісь випускні екзамени в цій програмі? Дивіться, тут взагалі дуже крута для нас історія, тому що ми отримали запит від держави, яка нам одразу сказала, що, ну, в обличчі Державної служби зайнятості, що ми ваш курс хочемо інтегрувати в систему підвищення кваліфікації. Розумієте, це відповідна оцінка знань якраз за результатами цього курсу, так? Тобто це не просто якісь тренінги, які пройшли, забули і пішли, а це прям частина підвищення кваліфікації спеціалізованих кар'єрних радників. І це якраз та історія, яку ми хочемо масштабувати в інших органах державної влади, які можуть нам замовляти навчання своїх фахівців, які працюють в тій чи іншій сфері, і будуть стикатися з ветеранами в своїй професійній діяльності. Чи обов'язково для кар'єрного радника теж бути ветераном?
Ні, звичайно, не обов'язково. Але, слухайте, ну, за останніми дослідженнями у нас третина громадян України, де б вони не працювали, вони або мають когось, хто воює, або є членами родин, або там дружини, чоловіки. Мені здається, всі, хто працюють в будь-якій сфері в Україні, мають якимось чином дотик так до нашої ветеранської спільноти. Тому тут питання усвідомлення важливості вже навіть не стоїть. Тобто це гарантовано, що вони це розуміють. А коли оці радники мають починати працювати з ветераном, я маю на увазі, це більше акцент вже на часи після перемоги, чи от через от вони пройшли ці тренінги, вже є якісь там певні ветерани, які повернулися, і вже починається ця робота? Дивіться, вони вже працюють. Ну, це ті люди, які щоденно працюють в Державній службі зайнятості, працюють уже з тими, хто повертається, і працюють з їхніми родинами. Тому що, до прикладу, там щойно з'явилась можливість, яку надає держава стосовно кредитування на розвиток або відкриття бізнесу для родин. Так? Тобто чоловік або дружина, у когось хтось з подружжя воює, може отримати це фінансування уже зараз. І вони теж працюють з цією категорією. Вони працюють з родинами загиблих, безвісти зниклих, з тими, хто в полоні. І вони, власне, мають мати навички комунікації і ефективної роботи з цими людьми. Тому це уже працюючий інструмент, який просто має підвищити свою кваліфікацію і бути більш ефективнішими уже після проведення цього навчання. І це навчання триватиме у нас двічі на місяць, тобто дві групи на місяць по 30 осіб ми будемо навчати в рамках тренінгового центру. А партнер цього проєкту – це USAID. Чи ми брали для цього проєкту досвід умовно американський? І чи взагалі є досвід в інших країн? Бо повномасштабне вторгнення, як ми пам'ятаємо, ну взагалі повномасштабна війна в світі – це друга світова остання. І наш досвід з одного боку якийсь унікальний. Але що ми можемо взяти з досвіду інших країн? Ну, однозначно беремо досвід американців стосовно реінтеграції через самозайнятість, бізнес і працевлаштування. Думаємо разом з тією ж Державною службою зайнятості, як ефективно реалізовувати, до прикладу, такий інструмент, як кредитування власної справи, так? Яким чином можна змінити підходи до надання додаткової освіти або першої освіти. У нас ветеран наш значно помолодшав, і ми говоримо про тих людей, які будуть отримувати лише першу свою освіту, так? І у тих же американців є досвід, до прикладу, надання сертифікату на навчання. Це фінансовий еквівалент вартості навчання в будь-якому університеті Сполучених Штатів Америки. Так? В Україні поки що існує система бюджетних місць, так званих безкоштовних, а ми би хотіли, аби ми перейшли до системи надання сертифікатів, щоб ветеран чи ветеранка прийшли в будь-який вуз, будь-який університет України і віддали цей сертифікат, а держава б сплатила за їхнє навчання. Отакий досвід нам цікавий. Цікавий досвід, зокрема, хорватів, які підтримують ветеранські кооперативи, так звані кластери бізнесові. І тут ми тісно співпрацюємо з бізнес-асоціацією ветеранів-підприємців в частині от розробки таких програм. Але, да, ви абсолютно праві, що Україна буде мати свій унікальний досвід, і тому що і величезна кількість цільової аудиторії, специфіка того, що ми воюємо в своїй країні, захищаємо свою землю, і про вік достатньо молодий наших ветеранів. Все це спонукає нас до розробки якихось унікальних, ексклюзивних інструментів підтримки і реінтеграції ветеранів. Ми колись говорили про з вами ще про те, як трудові колективи, так і роботодавець має готуватися. І от ви знову згадали про це. А чи оці кар'єрні радники, яких будуть зараз тренувати, чи вони будуть так само працювати із роботодавцем, з трудовим колективом? Куди так, однозначно. Вони мають бути таким, знаєте, комунікаційною частиною ланцюжка по роботі із вузами, із профтехосвітою, із працедавцями чи державного, чи недержавного там бізнесового сектору, із усіма службами, які є в регіоні, в тому, які вони проживають, або в громаді. Однозначно, тому що питання підготовки робочого місця до повернення, і не факт, що ветерани, які працювали на одному підприємстві, да, де їх готують і чекають, вони туди повернуться. Можливо, вони захочуть кардинально змінити свою професію, і цей кар'єрний радник має вміти запропонувати саме те, чого очікує ветеран від цієї зміни, да, своєї професії або якоїсь спеціалізації, або сфери діяльності, де він працював.
А як ми розраховуємо, скільки нам потрібно цих кар'єрних радників? Грубо кажучи, от одна людина, цей радник, скільки він може вести справ ветеранів одночасно? Ну він же ж там, знаєте, в мене аналогія перша — це інвестняню колись обіцяли, і це така кар'єрна няня виходить. Ну, нам таких нянь треба декілька. Коли ми говоримо про кейс-менеджерів, то це от якраз більше няня для ветерана, тому що кейс-менеджер має забезпечити надання послуг у всіх сферах. Так? Кар'єрний радник має більше орієнтуватися в можливостях перекваліфікації, освіти, працевлаштування, можливо, там створити якийсь за допомогою державного чи недержавного сектору джоббенк для ветеранів, аби обмінюватись вакансіями в усіх громадах і регіонах. Дивіться, їх є 1000, для всієї України це більш ніж достатньо. Тут питання в ефективності їхньої роботи, щоб їхня робота була, напевно, націлена на надання одноразової якісної послуги. Тому що якщо ми реінтеграційну послугу будь-яку надаємо неякісно, це призводить до того, що ми її будемо надавати безкінечно. А оці кейс-менеджери, ми їх скільки вже готуємо, і чи є програма для оцих от нянь? Прикольно звучить няня для ветерана. Насправді вона задумувалася як не няня, а навпаки такий спонукатор діяти як самостійно і робити щось самим. Ми навчили 30 перших, це був пілот. Для трьох областей – Львівської, Рівненської і Хмельницької. Зараз, за результатами цього пілоту, зрозуміли, де у нас мінуси, де плюси в програмі, який вхідний тест на законодавство їм потрібно дати, і, тобто, взагалі, який матеріал дати на опрацювання вдома, так би мовити, до початку навчання. І з 8 травня стартуємо вже з наступними групами, і це будуть кейс-менеджери для Хмельницької області, це наша пілотна область, для якої ми під ключ готуємо і структуру, і юридично супроводжуємо в розробці положень цих відділів, і навчаємо самих працівників новоствореним відділів, а також їм проведемо стратегування спільно з керівництвом регіональної влади і місцевої, для того, щоб вони могли ефективно працювати. Ну а далі, слухайте, ну їх тисячі точно потрібні, тому що такий кейс-менеджер має бути точно в кожній громаді і не один, тому що стосовно їхнього навантаження, ми ще маємо провести дослідження, власне, скільки родин, скільки ветеранів на одного кейс-менеджера має бути, аби він працював ефективно. А чи були фідбеки від ветеранів стосовно кейс-менеджерів, чи були вже перші історії співпраці? Дивіться, з фідбеками від ветеранів складно, бо вони в більшості на фронті, але маємо фідбек від ветеранів, що ми точно маємо розбудовувати систему реінтеграції, систему в громадах, куди вони будуть повертатися. І до тієї системи входять як кейс-менеджери, так і кар'єрні радники, так і сімейні лікарі, які мають бути навчені роботи з ветеранами, а також має бути розбудована реабілітаційна база як в частині психічного, так і в частині фізичного здоров'я. От такі фідбеки отримуємо. Ну і плануємо найближчим часом провести наш такий традиційний формат діалогу з ветеранською спільнотою і владою, як всеукраїнський діалог, де, власне, ветерани, які ще на фронті, будуть формувати порядок денний для громад з запитаннями, як вони готуються до їхнього повернення, які процеси відбуваються, як вони розбудовують систему реінтеграції на місцях. Кампанія інформаційна серед спільноти ветеранів, бо те, що ми тут з вами поговорили, це, звичайно, добре. Нас подивилися люди, а ветерани, як вони дізнаються про ці проекти? Дивіться, перше, є наш союзник в інформуванні, це родина ветерана. І наша стратегія в просуванні усіх наших інструментів – це просування через родину. Тому що поки вони є на місці, ми з ними працюємо. Якщо працюємо ефективно, то родина 100% приведе або чоловіка, або дружину, які воюють, до того спеціаліста, який надавав їм послугу уже ефективно. Тому, звісно, інформаційна кампанія буде передбачати якісь інформаційні продукти, і ролики, і іншу продукцію, але перший союзник – це сім'я, родина, яка є тут і з якою ми вже починаємо працювати.
А стосовно працевлаштування ветеранів і ветеранського бізнесу, мені тепер здається, я пам'ятаю, що ми колись з вами ще десь в середині повномасштабного вторгнення говорили про це, що ну вони бояться, що в них не буде роботи. Але мені здається, що навпаки, тепер роботодавець він буде брати від надавати перевагу ветеранові, бо це тепер набагато ширша спільнота, і очевидно, що вони триматимуться один одного. Вони бачили, як діє побратим, по сестра в дуже екстремальних ситуаціях, і вони точно можуть довіряти цій людині в мирному житті вже там після перемоги. І ну мені це я так бачу. Може там статистика скаже інше, чи у простору можливостей теж якесь є бачення майбутнього? Дивіться, 100% вони будуть формувати свою спільноту уже оновлену. І я багато чую, наприклад, від військовослужбовців, там друзів, близьких мені людей, які кажуть, що о, ми там в бізнес будемо залучати побратимів. У нас там в батальйоні служить такі-то спеціалісти, суперкруті. І 100% вони будуть будувати свою історію. І історія підтримки бізнесу тут для них досить важлива. Чому ми говоримо про об'єднання їх в кластери, та про можливе фінансування якихось кооперативів? Тому що вони будуть об'єднувати свої зусилля в будь-якій сфері. Так, до повномасштабного вторгнення в нас була проблема в тому, що ветерани не вказували під час працевлаштування, що вони мають бойовий досвід. Тобто вони ховали цю свою перевагу, як на мене, та перед працедавцем, тому що вони не хотіли їх брати. А зараз я дивлюсь, що котиться така хвиля розбудови оцієї соціальної відповідальності бізнесу, коли вони навпаки будують свої програми, ведуть проактивну комунікацію, що вони зацікавлені в працевлаштуванні ветеранів. Звичайно, тут є питання і комунікації з державою, і тут Міністерство економіки теж насправді активно працює в цьому напрямку. Як стимулювати бізнес і працедавця працевлаштовувати ветерана? Тут точно мають бути якісь певні діючі, хороші, працюючі інструменти. От це теж хороша практика, зокрема, і Сполучених Штатів Америки. Я думаю, так, ситуація кардинально змінилася, і працедавці зараз навпаки зацікавлені в працевлаштуванні ветеранів. Це мені і хочеться, щоб так і було. Дякую дуже, Оксано. Оксана Коляда була з нами, керівниця проєктів ГО «Простір можливостей», міністерка у справах ветеранів України у 2019-2022 році. І, друзі, хто ще не підписався на сторінку «Простору можливостей», підпишіться, будь ласка, там дуже справді багато цікавих, як і точно вже в кожного з нас є людина, яка зараз захищає нас з вами, і для подальшої адаптації це дуже корисно.